Всім доброго вечора, ми з України. Сьогодні в нас 14 серпня, 5 година вечора, попорався у батьків. Вчора треба було колоти залізо поросятам, але вчора не було часу, тому сьогодні після роботи приїхав, поправлявся і проколов залізо нашим кабаськам. Їм сьогодні 16-й день. Проколов 5 кубиків суефіровіда по 2,5 на кожну ногу. Ну і пару поросят зімки. Що таке? Пару поросят зважив зімкиних і нонкиних. В принципі, таке коротеньке відео про наших пацят. Всім гарного перегляду, всім мирного неба над головою. Все буде Україна. Всім до побачення. Всім доброго вечора. Ой, сьогодні у нас 14.08, сьогодні Маковія, 5 година. Як бачите, вже свинки доїдають. Вичистив, пирси свіженько насипав. О, хто де, жарко. Ой, що у нас там по градусах було? Щось я не... Ну, в сараї воно 29. Ну, двері відкриті, сквознячок, у поросят лампи виключені. Ну, ночі там включаємо, звісно, але на день виключаємо. Все, бачите, поросята намічені. Зараз колов заліза з вітамінами, ну, суефіровід, скажімо так. Колем його постійно, цим прокололи і цим. От, жевжикам жарко, віддихають. Виходить, ця яма щось взагалі погано їсть. Ну як їсть, ну не дуже. Там, раніше, якщо вона жерла, як не в себе, можливо, це жара впливає так, а можливо, не знаю. Ну, насипав 4 болеєчки, а вона поїтати і все. Ця я хоч висмактує трохи, виїдає. Ну, зрозуміло, в неї там на пару поросят більше. От, апетит добрий, хороший. Прокололи суефіровід сьогодні 31, ну, грубо говоря, 16 день. Вчора не було часу проколоть залізо, я звичайно колю на 5-й, на 15-й день відлучки. Он зараз поміняв водичку поросятам, трошки корму насипав в кормушку. От, щось вон пиють, воду блюхається, мокре, все в гімна, все лягають, бо жарко. Так, сьогодні 16 днів, хочу пару штук зважити. От. Зараз ми спробуємо зважити. Ну а ця мілка вже у нас на повищеній дозі кормлення, скажімо так, їла 3 болейки, зараз їсть 4. У неї, якщо все добре, мілка, да? 6 вересня має бути опорос. Ну, вроді пузіка є, вимя, вроді, ну, теж трошки є, ну, не знаю, таке, як вроді вагітна. Ну, ще, скажімо так, почти місяць, вже леп у неї вилазить. Ще якби місяць, почти там 3 неділі, 4 навіть, до опороса. От. Ще рано, щоб вона відбивала вимя. Зараз беру віса, вагонетку і будемо важити. Зараз, бо я сам зараз однесу, потім включимося. Так, віса у нас по нулям. Ось, бачите, видно. Ставлю вагонетку. Кіло 900 тарю. Ну, зараз спробуємо, не знаю, вийде чи ні. Ой, кабасик, іди сюди. Ось, все по нулям. Ну так, місто. Ну, все, все, все мале. 7 кілограм. Ну, це крепке таке. Ось це. Саме менше у неї. 3. Воно і було саме маленьке, грам 400, мабуть. Зараз важить 3. О, ця мігера бухнулася. Виходить, у цій свинки, грубо говоря, більш-менш ровні поросята. Зараз візьмемо якогось горобця з цієї. Ну, ось, опа, кабанчик. Ще 700. Чик. Ну, на. Ну, це такий
із крупненьких. Зараз ми щось поменше візьмемо. Це поменше, свинка. Ну, що. Не бігай. 4900. Більше не будемо тероризувати. Вот. Тут ось ще он рябок такий кабанчик. Грябенький. Якщо получится ще. Опа. Чик. А, це свинка рябенька. Чик. 6500. Нормально. Ряба свинка. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. 14 сотків, по ідеї. Ну все, в принципі, важить не буду таке коротеньке відео за наших горобців. От. Кушають, лазять щось. Тут все добре. Залізо прокололи. Через 4-5 днів буду колоти їм відтишено. По кубіку на голову. У нас тут виходить, ця як родила 11, так і є тут, слава Богу. Ця як родила 8, так і є 8. Ото одне маленьке, але нічого, воно не худе, воно просто маленьке. Міні-пік, то свинка. От, так що, будемо тишене колоти скоро. Ну бачите, поросята лежать жарко, вони не можуть своє місце знайти. Плюс я їх тільки що покошмарив. Ну ці он бігає, хто цицьку смог. Це кабан побольше. Ну щас ми його попробуємо щеманути, чи ми його уже важили. Це, мабуть, той же самий. 6700. Мабуть, той же самий. Все добре, он з мамкою щось риються. Сипимо на підлогу, стартовий корм. Все, слава Богу, тьфу-тьфу. Так, все, убираємо веса. Я думаю, на цьому будемо завершувати. Буду їхати додому, щас купатися, їхати додому. Всім дякую за перегляд. Пишемо коментарі, ставимо лайки. Всім до побачення.